Поступаленко, дотик на Танчика. Поступаленко. Праворуч відіграє на Лисенка. Пробиває лівою. Який гол! Забиває Володимир Лисенко! 2-1. Робить рахунок Лисенко на 67-й хвилині. Обіг він у біковій ложі. Ну, я так розумію, що із Владиславом Гельзеном святкує це взяття воріт. Божевільний удар завдає Володимир Лисенко і забиває шалений гол. Танчик у центральній зоні розіграв, віддав передачу на Лисенка, точніше на Поступаленка, то відіграв далі на Лисенка. Лисенко хитнув Ісмаїлі і за комірець Андрію П'ятову. Не знаю, чи можна тут критикувати П'ятого, м'яч летів точно в дев'ятку. Такий парашут далеко не кожен би голкіпер зміг дістати. Ще й сонце могло засліпити.